Традиційно у цій порі говоримо про події нашого краю. На календарі середа, 18 липня. Інформаційний випуск готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Наступні 30 хвилин йтиме мова про таке. Оновлення автошляхів. Розпочали ремонтні роботи. Небезпечна знахідка. На Тячівщині правоохоронці вилучили гранатомет. Волонтерська місія. Іноземні лікарі на Закарпатті. Нинішні події в Мукачеві знову спростовують його імідж як міста номер один щодо комфорту та безпеки. Спецоперація правоохоронців відбулася сьогодні, 18 липня, біля ринку Гіт у Мукачеві. Там працювала група Служби безпеки України, експерти-криміналісти та патрульні поліцейські. Спецоперація проходила біля автобусної зупинки, що неподалік ринку Гіт. За словами очевидців, все відбувалось, наче в голівудському фільмі. Погоні, постріла, люди в балаклавах, гучне затримання. Спецпризначенці проводили затримання автомобіля. Чоловік на авто намагався втекти, було чути постріли. Тікаючи, підозрюваний зачепив інші автівки. Затриманий знаходився у кайданках. Правоохоронці описували майно з машини. Небезпечна знахідка у селі Нересниця, що на Тячівщині, виявили предмет, схожий на гранатомет. За яких обставин він там опинився та, власне, його походження з'ясовували правоохоронці. Моя колега була на місцевому стадіоні, де знайшли зброю, і вже готова ділитися подробицями. Олександра Балох далі. На місцевому стадіоні у селі Нересниця, що на Тячівщині, виявили небезпечний предмет, схожий на гранатомет. Поліція наразі з'ясовує походження зброї та за яких обставин вона сюди потрапила. Тут уже відпрацювала слідчо-оперативна група, вибухотехніки, кінологи та криміналісти. Місцеві діти кажуть, на цьому стадіоні чи не щодня ганяють м'яча. Учора ж зранку входити сюди їм суворо заборонили. Ми тут приходили грати, нам не розрішали тут грати, тут поліція була. Тут якийсь гранатомет поставили, там стояв. Діти стверджують, саме на цьому місці, на стадіоні, знайшли предмет, схожий на гранатомет. У поліції цю інформацію підтверджують. 17 липня зранку надійшло повідомлення на лінію 102 про те, що на території Тячівського району в селі Нересниця виявлено зброю. На місце одразу ж виїхала слідчо-оперативна група. Там відпрацювали вибухотехніки, кінологи та криміналісти. Правоохоронці кажуть, небезпечний предмет знешкодили. Знешкодженням таких предметів займаються рятувальники. І от саме вони виконали цю процедуру відповідно до чинного законодавства. У соцмережі Facebook громадський активіст Роман Келемен опублікував пост, де пише, що нібито цей РПГ був націлений на один із ресторанів. У поліції кажуть, такої інформації у них немає. На даний момент в поліції немає відкритого кримінального провадження як замах на пошкодження майна. Тому поки що про таку версію ми говорити не можемо. Наразі поліція встановлює походження зброї та за яких обставин вона потрапила на місцевий стадіон. Кабінет міністрів України в середу, 18 липня, схвалив звільнення голови Перечинської районної державної адміністрації Закарпатської області Віктора Олефіра. Про це на засіданні уряду сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Рішення про звільнення Олефіра на засіданні уряду розглядали одним із останніх. Цитую, дивуюсь, що у голові у цих державних службовців. У мене немає слів. Таке горе принести родинам. Катастрофа. Їх треба звільняти і карати. Тут кримінальний злочин, прокоментував Гройсман. Нагадаю, 13 липня голова Перечинської РДА Віктор Олефір скоїв ДТП у Перечині. За кермом позашляховика джіп Гранд Чирокі він збив двох жінок. Одна, 56-річна, загинула на місці. Друга, віком 71 рік, померла у лікарні. За висновком Закарпатського обласного наркологічного диспансеру, на момент аварії він був п'яний. Наступного дня після аварії Олефіра було відсторонено від посади. 16 липня суд обрав йому міру запобіжного заходу, а це тримання під вартою до 11 вересня. Минулої доби бойовики 21 раз відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Один український військовий загинув, ще двоє отримали поранення. Російські окупаційні війська проявили активність на всіх напрямках і вели прицільний вогонь по захисниках. Своїми активними діями противник намагався змусити військовослужбовців об'єднаних сил відкривати вогонь у відповідь. За даними розвідки, трьох окупантів знищено і трьох поранено, йдеться у звіті.
Володимир Гройсман дав обіцянку переговорити з керівництвом поліції, щоб власників автомобілів на єврономерах не чіпали, допоки законодавство не буде прийнято. Жодних репресій бути не може, і тому я проведу розмову із Національною поліцією. І з ким необхідно щодо врегулювання законодавства, щоб ніхто не кошмарив людей в цьому питанні. Разом з тим він звернувся до власників європейських авто із закликом не порушувати громадський порядок. Ніяких репресій не буде, ми вас захистимо і не дамо в образу. Але просимо вас дотримуватися закону, правил дорожнього руху. І я глибоко переконаний в тому, що питань не буде, додав глава уряду. Кабінет міністрів заборонив виплачувати винагороди і бонуси у державних компаніях. Відповідне рішення було прийнято на засіданні уряду. Володимир Гройсман каже: «Я поважаю корпоративне управління, я поважаю незалежність наглядових рад. Я все це поважаю, але я прошу поважати, в тому числі, український народ. Сприймати реальність, а не жити десь у захмарних цифрах і історіях. Тому, колеги, я прошу підтримати рішення заборонити виплату винагород і бонусів у державних компаніях», зазначив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Вважаю і підтримую, що зарплати мають бути достойні, премії мають бути достойні, щоб люди не займалися корупцією, але щодо жадібності, надмірності, фантастичних якихось цифр, які планується чи пропонується виплачувати, я такого підтримувати не буду, підкреслив Гройсман. Протягом першого півріччя 2018 року Закарпатською митницею ДФС забезпечено надходження на понад 2,5 мільярди гривень митних платежів. Фактичні перерахування за підсумками роботи впродовж січня-червня цього року зросли відносно аналогічного періоду на 44%. Серед товарів, які були бюджетоформуючими – машини автоматичного оброблення інформації, телефонні апарати, автомобілі легкові, полімери етилену, обладнання друкарське. Варто зазначити, що загалом на обліку у Закарпатській митниці ДФС наразі перебувають 4260 суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. Не дороги, а лише напрямки, так кажуть жителі ужгородських сіл про місцеві автошляхи. Тим часом питання доріг там уже найближчим часом обіцяють вирішити. Моя колега Світлана Комлєва розкаже більше. Такою дорогою змушені їздити щодня жителі ужгородських сіл. Кажуть, доїхати від села до села інколи довше, ніж з Ужгорода до Мукачева. На стан дорожнього покриття нарікають і дорослі, і малі. Вона майже вже побудована мінімум 35 років. Я так думаю. Бо як можна сказати про ці ями, про це все? Важко, але якось їду. Дорога від середнього до Анталовців – одна з найбільш проблемних напрямків району. Найгірша ситуація на ділянці між селом Худліво та Чертеж. Навіть от дочка не може із коляскою приїхати, повозити маленьку. Як можуть бути налаштовані люди? Тут люди не можуть приїхати, пройтися навіть по ділянці. Люди втомились від бездоріжжя. Кажуть, вже влаштовували попереджувальні акції протесту і перекривали дорогу на годину. Та якщо на їх проблему не звернуть увагу, найближчим часом обіцяють акції зробити більш масштабними. Тим часом в районі запевняють, кошти на ремонт доріг будуть, щоправда, лише на поточний. На поточні ремонти біля 2,4 мільйона виділи, це в різних напрямках. І Середні Анталовці, Сторожниця, Палать-Комарівці, Пацканево. Тобто Ірлява, Чабанівка, Дубрівка, різні забрали напрямки, виділили кошти. Ну, думаємо, хоч тимчасово вирішимо якусь проблему на рік, наприклад. Так само кошти на ремонт доріг буде виділяти і держава. Наразі виготовляють проекти на проблемні автошляхи, згідно яких будуть укладати договори. Частково кошти вже виділені, ну а подальше фінансування буде надходити по мірі можливостей. Геннадій Москаль зробив гучну заяву. Мало того, що Закарпаття фінансує для ремонту доріг, наче сиріт іспанського столу, «Укрзалізниця» ще й заблокувала поставки матеріалів для виробництва асфальту. Москаль написав звернення до Гройсмана. Шановний пане прем'єр-міністре України, на початку липня міністр інфраструктури Омелян заявив, що у цьому році бюджет обласних доріг становить понад 11 мільярдів гривень. На Закарпатську область заплановано виділити 218 мільйонів. Їх не вистачить на капітальний ремонт навіть однієї обласної дороги.
Але й ці гроші ми ще не отримали в повному обсязі. На думку москаля, міністр свідомо провокує конфлікт населення з обласними державними адміністраціями. При цьому, яким чином за 218 мільйонів гривень можна відремонтувати 55 обласних доріг, 293 районні і понад 5 тисяч комунальних, які капітально не ремонтувалися від 20-40-х років. Пан Омелян скромно мовчить. Однак суть навіть не в цьому. Головне те, що на Закарпаття з милості «Укрзалізниці», яка входить до відомства Омеляна, повністю заблоковані поставки щебеню та інших матеріалів, необхідних для виготовлення асфальту. «Укрзалізниці» заборонила відправляти на Закарпаття криті вагони, напіввагони, цементовози і всі види вантажних вагонів, які можна використовувати для перевезення щебеню та інших сипучих матеріалів для виготовлення асфальту. У результаті зараз усі асфальтні заводи області знаходяться на межі зупинки. 26 липня відбудеться сесія Закарпатської обласної ради. Прошу вас, шановний прем'єр-міністр, направити на сесію керівника «Укрзалізниці» Кравцова, щоб він персонально пояснив усій області причини блокування вантажних перевезень на Закарпаття. Дорога, що веде від Ясеня до Чорної Тиси, вже давно потребувала ремонту. Наразі на цій ділянці працює дорожня компанія ПБС, що з позитивної сторони зарекомендувала себе на території Закарпаття та й в цілому в Україні. На якій стадії наразі ремонтні роботи та що думають місцеві мешканці про нову дорогу, розкаже моя колега Ірина Грабко. Як було обіцяно, Буковелівська дорожня компанія ПБС почала ремонт дороги Ясіня-Чорна Тиса. Зараз бригади працюють у селищі Ясіня. Оскільки старий конструктив не відповідає несучій здатності, робітники реанімують основу дорожнього одягу, застосовуючи метод холодного ресайклінгу. Ця новітня технологія підсилення основи дозволить збільшити термін експлуатації автошляху в кілька разів. В селищі новій та якісній дорозі дуже раді. Та дебесі не подобали, слава Богу. Дав Боже здоров'ячко тим, хто це не придумав, бо дійсно така... Таке населений пункт, а дороги нема. Оце мені дуже се подобається. Була раніше, як на полігоні десь, яма на ямі. Думаю, що дійдусь хоч до кінця Тиси. Хоч нарешті ж вже роблять дорогу, бо тут дороги не було такі зовсім ніякої. Дорогу по-любому треба, всюди потрібно, щоб була дорога. Дорожники розпочнуть підготовчі роботи до регенерації. Працюватимуть цілодобово, щоб встигнути завершити ремонт до початку фестивалю, де бере початок Тиса, який відбудеться 22 липня у селі Чорна Тиса, і популяризує місцеві звичаї і культуру. Спочатку розпушуємо старе дорожнє покриття, потім додаємо нового матеріалу. Усе це перемелюємо з цементом і додатковими компонентами. І таким чином утворюється бетонна основа. Саме ця основа дозволить збільшити термін експлуатації дороги в кілька разів. А зверху ми укладемо асфальтобетоном. Виділених коштів вистачить, аби капітально відремонтувати 1,5 кілометри дороги. При додатковому фінансуванні роботи продовжаться. За пропозицією ТОВ ПБС, основу автошляху також буде підсилено. Нагадаємо, ТОВ ПБС паралельно ремонтує дорогу Берегово, Бадалово, Вари, Боржава. Там відбувається фрезерування старого дорожнього покриття. Глава уряду ініціює масштабні перевірки лісгоспів на предмет контрабанди лісу і підписав звернення до Генпрокуратури про перевірки фактів. Глава уряду наголосив, що всі, хто має відношення до незаконних вирубок, до незаконного вивезення та ввезення лісу, понесуть відповідальність. Цитую: «Прошу всіх правоохоронців, давайте об'єднаємося і вдаримо по всім цим схемам. Давайте покажемо людям результат цієї боротьби». Кінець цитати. Раніше стало відомо, що Україна стала найбільшим експортером нелегальної деревини до Євросоюзу. З початку запровадження мораторію на експорт лісу-кругляку обсяги вирубок не зменшилися. В той же час збільшилася кількість випадків контрабанди та незаконного вивезення деревини з України. Більше тисячі пляшок підробленого коньяку вилучили з Ужгородського будинку. У ході проведеного обшуку виявлено та вилучено партію фальсифікованого коньяку «Тиса Карпати Ужгород Закарпатський» з підробленими марками акцизного податку України загальною кількістю більше 1100 пляшок. Близько 300 літрів прозорої рідини із характерним запахом спирту, а також близько півсотні літрів готової для розливу у пляшки продукції коричневого кольору. Крім того, у ході обшуку виявлено та вилучено устаткування для виготовлення вказаного фальсифікованого
фальсифікату. А це пляшки, тару, каністри, тисячі етикеток. Більше 70 тисяч підроблених марок акцизного збору тощо. На Закарпатті знову палають автівки. На цей раз у місті Свалява горів «Фіат Скудо» 2008 року випуску. Вогонь знищив відсік двигуна, капот та лобове скло. Причина займання встановлюється. Цієї ж ночі горіли автомобілі BMW 520 та «Шкода Супер-Б» в Ужгороді та в селі Минай Ужгородського району, займання яких відбулося з інтервалом у 9 хвилин. Рятувальники швидко прибули до місця і ліквідували пожежі. Проте за наслідками, фактично їх наслідки, у всіх трьох випадках вогонь знищив моторні відсіки транспортних засобів та пошкодив салони автомобілів. Як кажуть у головному управлінні поліції Закарпаття, два транспортні засоби на Ужгородщині належать родичам. Тож є велика ймовірність, що йдеться саме про підпал. Вони не займалися якоюсь такою діяльністю, яка могла би там чітко вказувати на те, що їм за це могли так помститися. За даним фактом буде відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це є умисне пошкодження майна шляхом вибуху або підпалу. Наразі правоохоронці перевіряють усі можливі варіанти інциденту та коло осіб, ймовірно причетних до підпалу. Винним загрожує позбавлення волі від 3 до 15 років. За 28 тиждень 2018 року на кір захворіло 855 людей, 365 дорослих і 490 дітей. Це на понад 16% менше, ніж минулого тижня. Про це повідомляє Центр громадського здоров'я МОЗ України. А з початку року на кір захворіли 25 854 людини, 10 449 дорослих і 15 405 дітей, підкреслили у міністерстві. Найбільше людей захворіли на кір у Львівській області, всього 4718 випадків, Карпатський – 2868 та Івано-Франківський – 2569 випадків. Майже 130 тисяч закарпатців скористалися програмою «Доступні ліки». Вже понад рік реалізується урядова програма. Її мета – збільшення прихильності хворих до лікування, зменшення ризиків виникнення ускладнень протікання хвороб, продовження тривалості життя в Україні. Програма передбачає надання за рецептом лікаря в аптеці певних медикаментів безкоштовно або з незначною доплатою хворим на серцево-судинні захворювання, астму та цукровий діабет другого типу. Для Закарпаття на реалізацію програми «Доступні ліки» цього року передбачено 32 438 тисяч гривень. Область на 5 липня вже отримала фінансування у розмірі 16 219 000 гривень. І згідно з розпорядженням голови ОДА розподілила кошти між районами та містами краю, а місцева влада – між визначеними на місцях медичними установами. Лікарі із Сполучених Штатів Америки та Канади приїхали на Закарпаття, аби надати краянам кваліфіковану медичну допомогу. Міжнародна місія протягом тижня проводитиме безкоштовну консультацію у Мукачеві. За плечима медиків, за океану допомога громадянам десятків країн по всьому світу. В Україні ж вони вперше. Яку допомогу надаватимуть іноземні лікарі та де саме закарпатці матимуть нагоду пройти безкоштовний медогляд, розкажуть мої колеги вже в наступному сюжеті. Із 18 липня на Закарпатті розпочне свою роботу команда лікарів із США та Канади. Усі вони відносяться до міжнародної місії лікарів, мета яких – безкоштовна допомога людям по всьому світу. В Україні іноземні медики працюватимуть уперше і розпочнуть саме із Закарпаття. В Україні ми вперше. Приїхали сюди заради однієї місії, яка полягає в наданні безкоштовної медичної допомоги для місцевого населення. Також в рамках благодійної програми ми працюємо з дітьми і соціально незахищених сімей. З нами багато лікарів різних медичних професій, які зможуть зробити тут багато добрих справ. В арсеналі лікарів, яких приїде близько 85, не тільки медичний досвід, але й відповідне обладнання. Пацієнти, які прийдуть на прийом, матимуть змогу отримати професійні консультації сімейного лікаря, офтальмолога, стоматолога, гастроентеролога, терапевта та інших фахівців. Водночас кожного з них є в наявності відповідне технічне забезпечення, хоча не все. Тому в роботі міжнародної місії будуть залучатися і закарпатські лікарі та заклади охорони здоров'я для більш поглибленого медогляду. Із собою я привіз 4 великі валізи, кожен із яких вагою близько 25 кілограм. Також у своїй роботі я використовую 2 мобільних стоматологічних крісла, станок для пломбування та інші технічні засоби. Загалом наші стоматологи в змозі не тільки оглянути, але й провести медичне втручання або допомогти пацієнту. Наразі на Закарпаття вже приїхали 54 лікарі. Ще 31 член міжнародної місії лікарів приїде наступного тижня. Це зумовлено специфікою роботи в інших країнах, які на прикладі показали велику кількість
кількість охочих пройти безкоштовну консультацію. Таким чином, ті, хто приїдуть пізніше, замінять своїх колег. Що ж до майбутніх візитів, то за словами керівника місії, все залежить від влади на місцях. Якщо в них буде бажання їх запросити, то вони радо відгукнуться. Як я вже зазначав, в Україні ми вперше свою роботу розпочнемо саме із Закарпаття. Що ж стосується інших регіонів, то безумовно ми раді допомогти всім. Для нас діє тільки єдина умова, аби саме місцева влада була ініціатором запрошення в своє місто. Прийом міжнародної місії лікарів відбуватиметься в Мукачеві на базі офісу благодійного фонду «Доторкнись життя». Відбулися чергові збори між головами ОСББ та структурними підрозділами Ужгородської міської ради. Під час зустрічі присутні торкнулися питань, пов'язаних із оформленням прибудинкових територій, обслуговуванням мереж газопостачання, а також дотримання правил благоустрою. Про це докладніше в наступному сюжеті. Свою зустріч керівники структурних підрозділів Ужгородської міської ради з головами ОСББ розпочали із найболючішого питання, а саме оформлення прибудинкових територій. З цього приводу роз'яснити присутнім процедуру оформлення та нещодавні зміни в законодавстві взявся начальник відділу землекористування. 1 квітня поточного року внесені зміни у закон про регулювання містобудівної діяльності і дозволяється затверджувати проєкти землеустрою на земельні ділянки, де є розташоване нерухоме майно. Там не потрібно робити детальні плани. Ця стаття до цих змін трошки затримувала порядок процедури оформлення земельних ділянок. На даний час ми вже розрулилися, і ті матеріали, які у нас стояли, не могли бути затверджені без детальних планів. Зараз ми на останній сесії пройшли затвердження. Земельні питання були продовжені і самими головами ОСББ. Зокрема, керівників об'єднань цікавили спірні питання щодо приватизації на прибудинковій території земельних ділянок, погоджених попередньою владою. Такі випадки в місті не є поодинокими. Люди нарікають, вони не в змозі навіть комплексно прибрати прибудинкову територію, оскільки на ній є приватна земля. Ну невже людину не можна заставити прибрати свою територію? Я не вірю в це. Значить, я в 11 годин ночі маю ставити людей на шухері, щоб він мене не сфотографував і обратно не подав в суд. І ми в 11 годин косимо ту траву і убираємо то сміття, що там зробив базар. І базар, і ці квітники, у нас там ужасний безпорядок. Зі свого боку, міська влада пообіцяла жорстко реагувати на такі випадки та ставати на бік ОСББ. Однак вирішити ситуацію самотужки не в змозі, оскільки законодавчо такі земельні ділянки знаходяться у приватних руках. Тому тут може бути тільки один вихід – звертатись до суду, оскільки вбачається ряд порушень при їх передачі у приватні руки. Знаєте, законодавство, є акт або є відповідні правоустановлюючі документи. Єдине, що можемо пообіцяти вам, режим максимального сприяння з боку юридичного управління в цих судових справах. Ми не маємо ніяких жодних повноважень, впливу на судові інстанції, ходити і так далі. Також під час зустрічі представник «Закарпатгазу» проінформував голів ОСББ щодо укладання актів розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності сторін відносно їх внутрішньобудинкових систем газопостачання. Також обговорили співпрацю з підприємством «АВИ» щодо укладання договорів на вивезення з мету, трави, листя та іншої органіки. Суд повернув Новицький замок на баланс області сьогодні, в середу, 18 липня. Колегія суддів задовольнила апеляцію. Нагадаю, що у 2010 році Новицький замок був переданий Кам'яницькій сільській раді Ужгородського району з грубим порушенням законодавства, як безгосподарне майно. Неодноразові звернення облдержадміністрації з проханням повернути цей унікальний історичний об'єкт Кам'яницька сільська рада ігнорувала. У результаті чого під загрозою зриву опинився проект реставрації замку вартістю понад 11 мільйонів гривень. Левова частка цих грошей, понад 10 мільйонів, має надійти з державного бюджету України в рамках фінансування проєктів регіонального розвитку, які можуть реалізовуватися за рахунок коштів, отриманих від Європейського Союзу. Ще 500 тисяч виділить обласний бюджет. У місцевій школі села Нижній Бистрий, що на Хустщині, розпочали ремонтні роботи. Будівля потребувала оновлення вже давно. Кошти з районного бюджету виділили, почали із заміни вікон. Що ще планують відремонтувати, розкаже моя колега Вікторія Василенець далі. На один крок до покращення умов для навчання у сільській школі стало ближче. Адже одне завдання, за яке тут спільно взялися, вже вдалося реалізувати і замінити на закладі понад двох десятків вікон.
Раніше вікна були старі, школа 74-го року введена в експлуатацію, так, а спортивний зал був побудований десь у 80-х роках. Вікна повністю зносилися, так що вони вже були непридатні для використання. Потреба ж у заміні вікон виникла давно і з кожним роком поставала все гостріше, адже тепло у приміщеннях не зберігалося. Відтак дирекція школи неодноразово зверталася з цією проблемою, аби її вирішити. Замінені вікна на спортзаль і на шкільні їдальні завдяки генеральному директору «Закарпаттяобленерго» і нашої домовленості з ними. Вікна замінені повністю і наші діти будуть займатися фізичною культурою і далі там у комфортних условіях. Щодо вартості вікон, то вона склала близько 85 тисяч гривень. За підтримки депутата районної ради Олега Івановича Ігнатка і за підтримки спонсорів, який лобіював, щоб були замінені іменно вікна в цьому приміщенні, відбулася заміна, на що ми дуже, дуже сильно дякуємо, тому що мало такого дає, щоб за спонсорські кошти поміняли всі вікна. На слідуючому етапі, я думаю, ми залучимо бюджетні кошти і зможемо зробити фасад цієї школи і провести ремонтні роботи спортзали. Внутрішні оздоблювальні роботи, а також дах, який, на жаль, на даний час протікає. Його потрібно ремонтувати. На черзі ремонт шкільного спортзалу із заміною даху. Мова про заміну крівлі на всій школі поки не йде, адже її міняли з десяток років тому і вона, кажуть, ще послужить. Реконструкцію ж спортивної зали розпочнуть найближчим часом. У цьому році так само плануємо провести реконструкцію спортивного залу загальноосвітньої школи Нижнього Бистрого. На ці цілі із районного бюджету за сприяння депутатів районної ради виділено близько 1 мільйона гривень. Ну і повною мірою буде підготовлена спортивна інфраструктура для того, щоб у новому навчальному році у належному такому якість в приміщеннях, власне, проводити необхідні заняття у школі у Нижньому Бистрому. До Ужгородського національного університету вже подано понад 4 тисячі електронних заяв від абітурієнтів. У вівторок, 17 липня, відбулося чергове засідання приймальної комісії УЖНУ. На ньому розглянули поточний стан справ вступної кампанії, статистичні дані та низку організаційних питань, пов'язаних із вступом. Найбільше заяв подано на факультет історії та міжнародних відносин – 513, медичний факультет – 472, на факультет іноземної філології – 332 заяви. Щодо спеціальностей, то лідерами є медицина, лікувальна справа, а також філологія та право. В Мукачеві оголошено конкурс на заміщення всіх директорів міських шкіл. Це з'ясував журналіст Сергій Альохін і повідомив у фейсбук-спільноті «Мукачево Лайв». В його повідомленні йдеться, цитую, «В одній із газет побачили таке оголошення про конкурс на заміщення вакантних посад серед керівників ЗОШ Мукачева. Причому у всіх школах міста», – додав Сергій Альохін. І він вказав, що не знайшов інформації про конкурс ні на сайті Мукачевської міської ради, ні на сайті управління освіти, і навіть у фейсбуці. Через 20 хвилин після його публікації на офіційному сайті міськради таке оголошення з'явилося. Документи почали приймати після публікації у газеті «Мукачево» 12 липня. Документи прийматимуть 30 днів від цієї дати, тобто до 11 серпня. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск новин середи, а вже завтра дивіться про таке. Зубна фея, туристична родзинка Закарпаття, іноземні лікарі, допомога краю. Дякую вам за увагу, сонячного настрою бажаю та тільки хороших новин. Для вас працював Євгеній Пасічник. Зустрінемося з вами в цій студії вже завтра. Бувайте!